1 серпня в Україні стартувала вступна кампанія до закладів вищої освіти. Розпочалася реєстрація абітурієнтів в особистих кабінетах. Тепер випускники 11 класів можуть завантажувати документи на вступ та надсилати заяви до обраних вишів. Досвід попередніх вступних кампаній показав недоліки в роботі електронної системи подачі документів до університетів. Часто вступники зустрічаються з цілою низкою проблем. Саме тому Національний університет Одеська юридична академія кілька років тому взяв на себе ініціативу та першим в країні створив консультаційний центр безоплатної допомоги абітурієнтам. Цього року разом зі стартом вступної кампанії відвідувачів консультаційного центру стало значно більше. Національний університет Одеська юридична академія, як найпередовий вуз нашої країни, він вже озаботився о тому, щоб наш абітурієнт не стояв в чергах. У нас діє онлайн-консультаційний центр, який все зробить за вас. Ваша задача – тільки набрати номер, або по желанию приехать в наш университет, подать документы, и наши специалисты сделают все за вас. Одеська юридична академія постійно впроваджує інноваційні технології в навчальний процес. Це дозволяє вишу динамічно розвиватися та очолювати всеукраїнські та міжнародні рейтинги. Вибір мови навчання з першого курсу – англійська, німецька, французька, іспанська, італійська. Лекції вчених з провідних університетів Європи та США. Ефективно налагоджена академічна мобільність та гарантоване працевлаштування. Важливі аргументи, які враховують майбутні студенти. Почему выбор Национального университета Одесской юридической академии наиболее правильный? Потому что наш вуз, он мониторит рынок труда, мониторит рынок образования. И именно в нашем университете, помимо чисто юридических специальностей, есть специальность филология. Открыт и уже успешно действует много лет факультет психологии, социологии, политологии. Буквально 2 года назад был создан факультет кибербезопасности и информационных технологий. Президент университета Сергей Васильевич Кивалов заботится о том, чтобы студенты нашего университета были трудоустроены стопроцентно. У нас заключены договора и с Генеральной прокуратурой Украины, и с Государственным бюро расследований, и с НАБУ, и с Министерством внутренних дел, и с Министерством юстиции, и многими другими органами, организациями и крупнейшими компаниями нашей страны. Більшість тих, хто звернувся за допомогою у реєстрації електронних кабінетів, вже твердо визначилися, що мріють вступати саме до Одеської юридичної академії та обрали бажану спеціальність. Я вирішив поступити на факультет кібербезпеки. Меня заинтересовал этот факультет тем, что я всегда любил все связанное с компьютером, любил программирование и любил разные направления. Пробовал себя в разных направлениях, от создания сайтов до там видеомонтажа. Решил обратиться в центр в первый же день, чтобы как можно скорее поступить и уже не беспокоясь уже в сентябре-октябре учиться. Юридической академии и очень хорошее оборудование, новые компьютеры, комфортные достаточно аудитории. Сегодня я пришла поступать в Одесскую национальную академию на юридический факультет, а именно на факультет прокуратуры и следствия. Я отучилась 4 года, сначала в своем городе, в Херсонском государственном университете, но решила на повышение своего образовательного уровня поступить именно сюда, в Одесскую национальную академию. Выбрала этот вуз, потому что, конечно, очень высокого уровня академия, и, конечно, с дальнейшим трудоустройством хотелось бы здесь и остаться. Зазначимо, що консультаційний центр безоплатної допомоги абітурієнтам працює за адресою вулиця Академічна, 2, на першому поверсі, на базі приймальної комісії Одеської юридичної академії з понеділка по п'ятницю з 9 до 18.00. Також необхідну консультацію та допомогу можна отримати за телефоном 048 719 88 00 або на офіційному сайті університету onua.edu.ua.